В обласній станції переливання крові повідомили про гостру потребу крові усіх груп із резусом мінус. На заклик медичної установи Василь Петьовка, народний депутат України, теж став донором. На своїй сторінці у Фейсбук народний обранець додав, що звідси кров за потреби відправляють до медзакладів, у яких лікують поранених у зоні бойових дій, як цивільних, так і військових. Це найпростіша відповідь для багатьох краян на запитання, чим я можу допомогти військовим. Донори потрібні сьогодні, завтра та на місяці вперед, а зараз сформувалася гостра потреба в крові групи з негативним резус-фактором. Закликаю небайдужих закарпатців відгукнутися на прохання Закарпатської обласної станції переливання крові. І пам'ятайте, донори крові живуть на 5 років довше та рятують одразу 3 пацієнтів, додав Василь Петьовка.